Олександра часто гуляє з дітьми у парку Чекмана. Каже, позитивно ставиться до облаштування нового туалету. Дуже добре, на самом деле, якщо є туалети і можна кудись ходити, бо дуже часто дітей відводять в кущі, і це якось так воно не дуже гарно. Хмельничанин Анатолій вважає, у парку Чекмана є недостатня кількість туалетів. Якщо ще це збудую, то може буде і хват. Бо один там є, тут є другий, то може це охват. Для облаштування нової вбиральні місце у парку знайшли швидко, каже директор комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Олександр Боднарчук. Вирішили, що це буде доцільно біля навпроти нового дитячого майданчика, який ми цього року вже до третю секцію добудували, тому що ми бачимо, що на сьогоднішній день багато відвідує нас діток, велике скупчення там, і ми вирішили, що треба десь недалеко ставити. Тим більше це прохідна алея центральна. Ми вирішили там збудувати. Перед будівництвом туалету, додає Олександр Боднарчук, отримали усі дозвільні документи, зважаючи на екологічну безпеку. Буде встановлена у нас система біоочистки, яка не завдає шкоди навколишньому середовищу. Будівництво нової вбиральні у парку Чекмана було заплановано у 2020 році. Телефоном розповів заступник Хмельницького міського голови, директор департаменту інфраструктури міста Василь Новачок. Додає, з міського бюджету взяли 350 тисяч гривень на облаштування модульної кабінки. Біля нового дитячого майданчика, який дуже насичений дітками, людьми, по суті, не було куди людям сходити в туалет, тому, власне, вона тут буде розташована. Буде мати проточну воду, буде мати септик, який буде відкачуватися в міру потреби, власне, дві кабінки, об'єкти, які ми зараз будуємо, встановлюємо, обов'язково передбачають можливість користуватися людьми з обмеженими фізичними можливостями. Відкрити вбиральню планують до кінця цього року. Користування безкоштовне, зазначає чиновник. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.